29 липня. От то, про що кажуть, наявність смогу видно з даху. Завжди звідси дуже круто можна побачити Оболонь і район набережної. Зараз бачите погано видно. Тобто щось таке все-таки є в повітрі, але на запах нічого не відчутно. Ну от просто візуально. От тут так само. Видно вокзал, ну його і так видно було з, в принципі, не менш якісно. А от все інше теж трохи в тумані, в смозі.